Проспект Перемоги у Чернігові сьогодні перекрили батьки учнів 10-ї школи. Почалось все у півдні і тривало годину. Люди безперервно рухались пішохідним переходом і не дозволяли транспорту проїжджати. Утворився затор, маршрутки, автобуси, легковики розвертались, їхали в об'їзд з сусідніми вулицями, деякі – тротуаром. Тролейбуси зупинялись, випускали пасажирів і чекали закінчення акції. Люди протестували проти закриття 10-ї школи. Вчора комісія з питань надзвичайних ситуацій Чернігівської міської ради заборонила експлуатувати будівлю закладу після канікул, це вже з 15 січня. Приміщення із санвузлами через тріщину у стіні між основним корпусом і прибудовою визнали аварійним. Поки триватиме технічна експертиза, 350 учнів 10-ї школи цілими класами переведуть на навчання до школи номер 6. Протестуючі переживають, що це не тимчасові незручності, а школу закриють назавжди. Ці з освіти хай їдуть, хай рішають вопрос цей. Тому що як тільки почали піднімати бучу, сказали, приїдуть, відключать світ, воду. Столова все винесено. Ну от. Що нам далі чекати? Випустимо тепло і воду. Да, випустимо ми цей момент і все, і школу ми потеряємо. А зараз, в даний момент, необхідно просто прийняти міри, щоб забезпечити безпечність дітей. А наскільки приблизно цей переїзд? Я не можу сказати, наскільки. Треба, во-первых, все залежить не від мерії, прежде всего, а від тих проектантов, которые будут заниматься именно изысканиями. А дальше будем смотреть, принимать решение окончательно. Сьогодні о 18-й у школі мають відбутись батьківські збори разом з представниками міського управління освіти та надзвичайниками. На цю хвилину рух транспорту на проспекті Перемоги відновили.